На вході в торговельний центр санітарний пост. Відвідувачів зустрічає охоронець з термометром. Без маски та температурного скринінгу вхід заборонений. У найбільшому торгово-розважальному центрі міста одночасно відкрилися 80 непродовольчих крамничок. Повсюди антисептики та одноразові рукавиці. В магазинах багато людей, двоє, троє максимум. В кожному магазині майже є охорона, так само своя, і вона за тим слідкує, щоб не пускати багато людей. Ні величезних черг до примірочних, ані тісняви на ескалаторах торговельних центрів ми не помітили. І це попри те, що деякі магазини продають свій товар із знижкою подекуди до 50%. Чи я відвідую? Чи трошечки? Мало. Два місяці люди в застої, в простої, без зарплати, без грошей. Як можна рівняти? Треба просто набратися терпіння, вичекати і все буде добре. Кафетерії, кінотеатри та дитячі майданчики у торговельних центрах поки що не працюють. А це найбільший ринок у Львові, відомий прийнятними цінами. На вході також масково-температурний контроль. Провіряємо, чи є в наявності рукавиці, маски і антисептик. Три рази в день ми робимо окроплення хлором. Роботу на ринку поки що відновила лише третина продавців. Бідкається сезон на їхні товари вже минув. Самі розумієте, все на утепленні. Гроші вкладені на новий товар. Треба знаходити кошти. Більшість покупців місцеві, яким украй щось потрібно. Ну а хто був готовий, дівчата, до весни? Закрили в такий період, що діти... Двоє дітей маленьких, діти ростуть. Самому можна обійтися, а дітям потрібно. Вони пустили транспорт, доїзду такого немає. І люди, які є тут у Львові. У міській владі кажуть, якщо кількість хворих на коронавірусну інфекцію не збільшуватиметься, великі торговельні об'єкти працюватимуть і далі. Якщо захворюваність зросте, карантинні обмеження можуть продовжити. Марта Шакулевен, Радіон, Львів, 5 канал.